Заклади імені Чичеріна у Дніпропетровську у всі часи лякали норовливих підлітків, неблагонадійних громадян і політичних опонентів. Про тюрму та лікарню при ній ходили різні чутки та легенди. Про катування, принизливе примусове лікування, нелюдські умови утримання та підземні каземати. Тепер усе має поміняти не лише назву, а й суть. Місто Дніпро, вулиця Надії Алексєєнко – не тюрма, а виправний заклад пенітенціарної системи і не лікарня суворого режиму. Всім відомо, ця лікарня роками під час Совєтського Союзу тут перебували в утриманні дисиденти, як Леонід Плющ, Анатолій Лупоніс і інші. Є всі документи, всі історії хворих, які від 68-го року лікуються в тій лікарні. Ми побачили, що більшість з них є в одній великій кімнаті, але були окремі історії хвороби, які були в іншій кімнаті. І коли ми зайшли, ми хотіли подивитися, і ми специфічно шукали тих історій хвороб дисидентів, ми не могли їх знайти в більшій кімнаті. А коли зайшли там, де сидить людина, яка займається архівом, на полицях, закрито, ми знайшли ті додаткові історії хвороб. На так зване лікування до Дніпропетровська відправляли дисидентів з усього Радянського Союзу. Уляна Супрун каже, достеменно їй відомо про 8 гучних справ, але документів настільки багато, що їх мають упорядкувати фахівці. Історії хвороб і ті документи, які є до 91-го року, які передаємо на архів, а ті, які є після 91-го року, ті вже є сучасні, залишаємо в лікарні, і лікарня буде далі їх захищати, але ми допоможемо, щоб вони правильно їх поставили в правильний спосіб в архіві. 31 липня знайшли дві цінні теки. Анатолій Лупеніс 22 травня 71-го біля пам'ятника Шевченку прочитав свого вірша про долю України «Я бачив, як гвалтували матір». Оголошений божевільними, на 12 років відправився куди належить, серед іншого – Дніпропетровська спецпсихушка, галоперидол та 40 інсулінових шоків. Леонід Плющ на Чичерина 84 потрапив у 73-му за антирадянську агітацію і пропаганду з метою підриву радянської влади. Злочини скоїв у неосудному стані, підлягає спецлікуванню, тим самим антипсихотиком. Це офіційно відомо на сьогодні. Можливо, архіви, що їх знайшла Уляна Супрун, розповідають. Ми знаємо від історії, що ті специфічні дисиденти були в цій лікарні, але ніколи не було передано, ніколи ніхто не знав, що сталося з їхніми документами. Головний лікар з нами співпрацював, він показав архів, він навіть і був досить здивований, що ми шукали декотрі речі, він сказав, що він не знав багато про тих часів і що він не розумів, що це є в його архіві. Українська психіатрична лікарня суворим наглядом розрахована на 800 пацієнтів, і вільних ліжок тут майже не буває. Після січневого візиту комісії МОЗу підопічних поменшало майже на 200. Кінцева мета пані міністерки – закриття спецлікарні до кінця 2017 року. Заклад обслуговує пенітенціарну систему, але підпорядкований Міністерству охорони здоров'я. Інших лікарень спецрежиму в країні нема, тож знайти умови для утримання засуджених із психдіагнозами непросто, і при цьому забезпечити усі права людини. То будемо мати, скажімо, 10 регіональних таких лікарень, і ми тоді пацієнтів будемо в їхній регіон, де вони проживають, де їхні родичі проживають, щоб вони були ближче до своїх родин, і друге, щоб вони були також ближче до своїх психіатрів, щоб вони також і мали трохи більше реабілітації, бо коли людина направлена судом до цієї лікарні, вона не має бути забута нашими лікарями, нашою країною. Ми повинні їй допомогти, щоб вона вилікувалася і могла повернутися до нормального життя. Ми шукаємо 10 лікарень по Україні, де ми можемо взяти тих пацієнтів, їх розподілити по Україні і закриваємо лікарню. Це є наш план. Ольга Володимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.